Друзі, дякую, що дивитеся «Апостроф ТВ». Мене звуть Руслан Вінніченко, і просто зараз в ефірі для вас програма «Апостроф наука». У наукових лабораторіях світу щороку гине до 100 мільйонів тварин. На них випробовують ліки та пестициди, харчові домішки та наркотики, пральні порошки та засоби для миття підлог, губну помаду та шампуні, технічні мастила, кислоти, отруйні гази тощо. Окрім цього, тварин залучають до досліджень. На них випробовують дії вірусів, вакцин та ліків. Та чи доцільні такі дії? Чи можна уникнути жорстоку експлуатацію тварин? Науковий світ упевнений, повністю відмовитися від таких дослідів неможливо. Що думають самі науковці? Про це дізнаємося просто зараз у нейрофізіолога, кандидата біологічних наук Дмитра Ісаєва. Я вас вітаю. Добре. Так, давайте от перше, найголовніше питання. Наскільки я розумію, дійсно від цього відмовитись неможливо? Неможливо. Так, що от конкретно в наших українських лабораторіях от ви з чим мали справу? Ну, ми працюємо з моделями різних хвороб. Тобто це моделі на тваринах, на щурах, на мишах, на інших тваринах. І задля вивчення цих хвороб та механізмів, як воно відбувається, нам треба використовувати живих тварин. Тобто, якщо це будуть неживі тварини, так, то випробовувати доведеться, що на людях? Так. Єдиний варіант. Якось от є реальна можливість, зараз у нас все ж таки сучасний світ, так, щось прогресує, напевно, і науці так. Також. Якісь замінники для тварин, окрім людей, є? Ну, дивіться, є такі препарати, як клітинні лінії, на яких можна випробовувати певні стадії дослідження. Але якщо, наприклад, ми візьмемо, я займаюся епілепсією, так? І 70% випадків у людей епілепсії ми не знаємо причини взагалі. Тобто ми не знаємо, чому воно відбувається. І шукати це на клітинах поодиноких це неможливо. Нам треба ціла тварина, яка хворіє на епілепсію. І хворіє прогнозуємо. І ми випробуємо на неї ліки і та різні методи, як можна зменшити ці напади, як можна покращити стан тварини. Потім ми вивчаємо, що трапилось з мозком тварини і як відбувався це лікування чи цей вплив чогось. Так, друзі, коли йдеться про заборону наукових дослідів на тваринах, то люди думають, що тут все просто. В далекому і світлому майбутньому добре і легко буде обходитися без дослідів на звірах, але такої перспективи на горизонті поки що, друзі, не видно. Де людство не може обійтись без експлуатації тварин, розкажуть наші журналісти. Тестування на тваринах – доволі дискусійна та емоційна тема. Науковці стверджують, що є випадки, де без такого методу дослідження не обійтись. Наприклад, у сфері радіаційних досліджень в онкології необхідно вивчити відповідь здорових тканин на радіотерапію. Пухлина, яку лікують радіаційними променями, знаходиться у тілі пацієнта і променю. Аби потрапити до самої пухлини, слід пройти крізь нормальні тканини пацієнта. Зрозуміло, що ці здорові тканини від цього постраждають, як, власне, і пацієнти. Тому цей процес можна дослідити лише на тваринах. Ще одна сфера, що бурхливо розвивається – сучасна ембріологія і технології штучного запліднення. І можливі вони виключно дякуючи початковій роботі з тваринами. Перші дослідження Роберта Едвардса, що отримав Нобелівську премію за розробку технології штучного запліднення, були присвячені ембріональному розвитку мишей. Завдяки цим дослідженням перші дитині з пробірки уже 41 рік, а у світі таких дітей близько 8 мільйонів. Проте слід зазначити, що в ЄС існує федерація, що суворо регулює порядок і правила роботи із тваринами. Головні принципи, що лежать в основі її документів – це зменшення, заміна та використання методів, найменш травматичних для фізичного і психологічного здоров'я тварин. Тому перш ніж ставити дослід із залученням звірів, дослідник має впевнитись, що цей дослід абсолютно необхідний і не існує методів, які могли б його замінити. Правило заміни передбачає використання будь-яких інших методів дослідження, що можуть замінити тваринні моделі. Правило гуманізації визначає, у експерименті має використовуватись найменш травматичний метод, мінімізуватись шкода та біль та застосування знеболюючих та седативних засобів. В Україні поки що такого регулятора немає. Що ж, друзі, візуалізували для себе. Пане Дмитре, слухайте, а є якийсь взагалі регламент, от як використовуються досліди на тваринах? Да, звісно, є. По-перше, є закони України, які регулюють, а по-друге, є етичний комітет при установах, які проводять ці дослідження.
І у цього комітету є правила, як можна користуватись знеболення ТТСЕ. І у разі там якоїсь невизначеності протоколу, то можна звернутися до них і розглянути найкращий спосіб, як це зробити, з меншою травмою для тварини. А оцей комітет по етиці, як ви згадали, так? Він постійно, так розумію, перевіряє лабораторії? Чи як так, це так, так. Він постійно перевіряє віварі, там, де тварини утримуються, і постійно перевіряє співробітників, і ми маємо слухати, як поводитись. Ну, тобто, як це відбувається? Оце тільки приходять вам інструкцію дають, так? Чи десь ходять по лабораторії, щось дивляться, не знаю, там стан мишей. Я не знаю, як так це відбувається, ну, як наші глядачі. Стан мишей оглядають прямо в прямо в віварі. А якщо досліджують, дивіться, науковці. Що таке віварі, зразу скажіть? Віварі – це там, де живуть тварини. І дослідники – це люди, які пройшли цю інструкцію, як працювати з тваринами, і будь-які порушення вже на них. Тобто, якщо люди, скажімо, знущаються над тваринами, це вже інша категорія. Тобто, і взагалі-то в науковому світі не прийнято так робити, і дотримуються протоколів, бо це робота. Ну, і звісно, що комітет перевіряє. Можна якийсь там злочинець буде щось робити, але це як і в суспільстві. Це так, я не бачив за своє життя, щоб хтось навмисно робив чи із науковців шкоди тваринам. Тобто, дійсно, можливо, якісь злочинці чи неадекватні люди і присутні так. Десь в світі в лабораторіях, так? Звісно, але так, це так. Рідкість, ну, вони є, як і по всьому світі. Це кримінал, так. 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 А от що буде, якщо буде доведено, власне кажучи, що людина знущається над тваринами? Ну, зумисно. Як це буде в Україні, то його звільнять з цієї наукової установи, а далі, якщо це буде... Це буде порушувати закони України, то буде кримінально, а якщо ні, то... Ну, але цю людину звільняють з установи наукової. Так. А як тварин вибирають взагалі? Ну от, давайте от про епілепсію ви згадали, да? Це мають бути миші, кролі, я не знаю, хто це має бути. Це якийсь вид має бути, чи це має бути тварина з якоюсь, от, як ви сказали, хворобою, епілепсією. Угу. Як це підбирається взагалі? Ну, ми працюємо не з тваринами, які на вулиці, а це спеціальні лінії, вони існують ці лабораторні щури чи інші лабораторні тварини, які існують, які виведені саме для цього. Тобто вони майже всі однакові, це близькі родичі всі. І тому якби дослідження на них, вони дають однакові результати. Якщо ми будемо брати, скажімо, диких тварин чи диких щурів, то одна буде більша, одна менша. Тут вони всі родичі, вони всі однакові. А це перше, їх вибирають саме таких. По-друге, модель у різні тварини мають різні якості, і модель обирається та, як модель буде краще для цього виду тварин. І по-третє, є вже лінії тварин, які мають цю генетичну хворобу. Тобто вони підтримуються з цією хворобою покоління за поколінням, і вони виживають тільки в лабораторіях. Вони не можуть жити зовні. Вони для цього створені. Так, фактично, так. Якби не було випробувань, то і не було б цих тварин. Не було б. Так, от знаєте, от я пам'ятаю таку історію, що в давньому Римі, наприклад, лікарі, ну топ-лікарі давнього Риму, вони свиней брали для досліджень, так, тому що вони в чомусь схожі на людей. А хто от з тварин взагалі схожий на людину, от по своєму, не знаю, побудові тіла? Ну, найближче це людина по людиноподібні мавпи. Їх також досліджують? Ну це майже ні. Може десяток у світі. Це дорого, це дуже дорого, і це дуже багато законів, які захищають їх. І майже всі досліди на них – це такі напівлегальні. Тобто це на грані того, що… звісно, що мавпи краще. Але, скажімо, чому обирають мишей чи щурів? Тому що вони живуть недовго, і ми можемо бачити цикл життя. От у щура 2-2,5 роки, ми можемо побачити весь хід життя і зміни в ході цього життя. Якщо брати свиню, вона живе декілька років, що і вона велика, і більше
якби її годувати більше, і більше вона коштує. Тобто щури, вони по будові дуже схожі, така дешева копія людей. Так. Так, от перше тестування, скільки знаю, от на мишах відбувалося ще в 30-х роках. Так? Угу. От з того часу, так, от процес, цей прогрес, ми чого досягли, якщо от розбирати це по етапах? А, ми досягли, дивіться, скільки у нас є... Життя людське продовжилося, кількість хвороб зменшується, і ми маємо чудові зараз і ліки, і всілякі молекулярно-біологічні, генетичні методи, які ми використовуємо і лікуємо людей. І раніше люди, які були приречені вмерти, зараз вони мають шанс жити і залишити свої дітей і все таке. От в сюжеті в нашому згадувалось про ембріони, власне кажучи, угу. Так? Про дітей з пробірки, які вже там 4 десятиліття живуть завдяки тому, що були колись зроблені досліди на тваринах. Угу. Так? Як от порівнюючи так, розповсюдження мишей, їх народження, так? Це можна от порівняти з тим, як людина розмножується? Це теж щось долучають в організм клітини, якісь ембріони в організм мишей чи як? Дивіться, як це відбувається сам цей процес? Людини і миші – це дуже схожі речі, вони савці. А як саме приходить методологія, я не знаю, але у миші є яйцеклітина, є сперматозоїд, їх з'єднують. Це ж те ж саме, що у людини, тільки в дуже маленький такий екземпляр. От все ж таки, миші, наскільки я знаю, вони ж розмножуються доволі так швидко. Так, так. Якщо у людини в середньому там одна дитина, mm-hmm. правильно, за один раз, ну буває більше, там дві, три, буває це рідко, так? Миші скільки за один раз? Ну, дивіться, це від лінії від 6 до 12 десь так може бути. Так, якщо все ж таки порівнювати їх, оце різність у кількості потомства, вона якось відбувається на дослідженні? Ні, це, розумієте, це ж не важливо, оскільки дітей, що механізм запліднення один і той же. І потім ми маємо, якщо воно миші дають 6, то чи більше, тобто в нас є більше однакових екземплярів для дослідження. І то, що вони живуть недовго і дуже плідні, це якраз плюс для дослідження. Так, друзі, просто зараз долучаємо ще одну людину до нашої розмови. Це Павло Вишебаба, координатор компанії «Хутро.ОФ» і голова громадської організації «Єдина планета». Пане Павло, я вас вітаю. Доброго дня. Так, у нас в студії зараз Дмитро Ісаєв, науковець, кандидат біологічних наук, нейрофізіолог. Говоримо про досліди на тваринах, так, які, власне кажучи, присвячені тому, щоб дослідити проблеми людства. Так? Правильно все казав, пане Дмитро? І так. Фундаментальні. Фундаментальні, так. От зараз говоримо фактично про те, що ну, якби не було дослідей на тваринах, так, то ну, дуже багато хвороб насправді ну, і зараз, можливо, не лікувалося. Пане Павло, ваше ставлення от, до дослідів на тваринах? Ну, абсолютно погоджуюсь з вами, що досліди на тваринах допомогли нам в боротьбі з багатьма хворобами. Це так, це я буду заперечувати. Проте зоозахисники в усьому світі, включаючи і нашу організацію, виступають за те, щоб зменшити використання тварин в дослідних цілях. Вже багато чого досліджено, вже багато даних, а часто повторюються дослідження, які вже були зроблені у світі, і тварини страждають задарма. Тому ми виступаємо за те, щоб, по-перше, тварин повністю перестали використовувати в цілях бізнесу, косметології, для тестування косметики, так? І якомога менше зменшили їх, якомога більше зменшили їх використання в цілях наукових. Пане Дмитро, от пан Павло каже, що вже деякі досліди були, так, деякі повторюються. Потрібно їх повторювати? Якщо так, то для чого? Ну, я хочу погодити, що ми повинні зменшувати. Такі ж досліди, розумієте, якщо є одне дослідження, то всі кажуть, це одне дослідження і все. Тобто для
певного факту, щоб його знати. Треба, щоб в різних лабораторіях провели приблизно такі ж досліди, і тоді ми будемо знати, чи це правда, чи це артефакт той лабораторії, де вони працювали. Я згоден з моїм опонентом, що ми повинні зменшувати, але це потрібно робити, ну, не просто, знаєте, зачиняти лабораторії там, чи як от бувають випускати тварин на волю, ламаючи ці лабораторії. Це не можна. Тобто, я гадаю, що люди, які зоозахисники, повинні працювати тісно з науковцями, щоб визначити і щоб безпроблемно ми перейшли до більшого розуміння. Повірте, науковці теж люблять тварин і теж не хочуть заподіяти їм ніякої шкоди. І також більшість науковців проти хутра, якщо ми можемо замінити хутро чимось іншим, то чому будуть страждати тварини? Але для деяких досліджень, скажімо, поведінкових чи хвороби, ми не можемо відмовитись ніяк, принаймні, в ближайшому майбутньому. От щодо хутра. Мене, до речі, цікавить питання, пане Павло, от від мене до вас. А от як зараз з утилізацією штучного хутра? Я чув, що з цим суттєві проблеми, наскільки я знаю, є. З чим проблеми, перепрошую? З утилізацією штучного хутра. Ну, умовно кажучи, людина купила якийсь виріб, так, одяг зі штучним хутром, походила в ньому деякий час. І що потім з ним відбувається? Чи є зараз утилізація його? Це також. Дякуємо науковцям. Вони дослідили це питання, порівняли натуральне хутро з іншими матеріалами верхнього одягу, навіть з чистим пластиком, навіть з шубою, зробленою з чистою там пластикою нафти. І дійшли висновку, я зараз говорю про відоме дослідження нідерландських вчених Сі і Делфт. Так от, вони дійшли висновку, що натуральне хутро, найбільш неекологічний вид верхнього одягу по 17 з 18 екологічних показників. При його виробництві утворюється більше СО2, при його виробництві більше відходів, при його виробництві використовується більше води. Більше води використовують тільки при виробленні бавовни. Так от, по це єдиний 18-й показник, да, коли хутра не лідер по антиекологічності, тому що бавовна використовує більше води. По всім іншим показникам хутро натуральне є найбільш неекологічним видом одягу на планеті. Так, а з утилізацією штучного саме хутра, яка зараз ситуація? Наскільки легко, легко його утилізувати? Це дійсно складніше, аніж утилізувати тваринну шубу. Проте, якщо, ну, це те саме, що з іншим сміттям, так, пластиковим та іншим, є певні проблеми з утилізацією, але їх можна вирішити. Це може бути високотемпературне спалювання, те, що зараз роблять з таким сміттям в світі. І, звісно, що натуральну шубу легше утилізувати, тому що це, по суті, тварина, це труп, який розкладається сам по собі. А штучний матеріал можна використовувати складніше. Пластикові шуби штучні можуть бути альтернативою. Є екологічний вид шуб, у нас є навіть в Україні таке ноу-хау, конопляні шуби, які теплі, термостійкі, прекрасні в використанні і зроблені не з нафти чи з пластику, а зроблені з натурального матеріалу наших конопель. Ну, власне, чого я згадав про хутро, це все ж таки елемент моди, так, ну і штучне хутро, і натуральне хутро. Давайте тепер до моди перейдемо і в першу чергу згадаємо ось про таке. Організація захисту прав тварин Human Society International в рамках глобальної кампанії Self Ralph створила мультик в документальному стилі про кролика Ральфа, який втратив зір на одне око і слух на одне вухо внаслідок тестувань на тваринах. Таким чином, організація намагалася привернути увагу до проблем тестувань на тварин. Відео за день заполонило мережу інтернет, користувачі соцмереж постили ролик у себе на сторінках з хештегом Save Ralph і закликали зупинити тестування на тваринах. Чи можуть такі рекламні кампанії якось спонукати уряди країн до гуманізації закону? Які от в Україні взагалі були успішні кейси таких рекламних кампаній? Пане Дмитре.
Ну, розумієте, тут тестують тварин різні люди в різних галузях. І мені важко сказати, дивіться, тут є косметологічні дослідження і є, скажімо, дерматологічні дослідження. І це дуже близько. А я не зовсім впевнений, що такими методами їм вдасться заборонити тестування тварин на певні. Бо якщо вони оголосять, що це не косметологічне дослідження, а дерматологічне дослідження, то це вже має пов'язане з хворобами людини, і вони формально можуть пройти це. Як вони будуть регулювати, це важко сказати. Тобто наразі мова саме от про проблеми дерматології, тобто шкіру в першу чергу, правильно? Так, так. Тобто, якщо якась косметика діє агресивно на людську шкіру, і вона є небезпечною, то тестувати це все ж таки безпечніше, напевно, гуманніше на тваринах, не на людях. Так, так. Ну, але вони кажуть, що не використовувати таке для косметологічних. Ну, але це ж бізнес. Вони будуть кажуть, що це дерматологічне. Ну, я ж про це і кажу. Так, так, я ж кажу, якщо ми говоримо, що це дерматологія, а не косметологія, це інше питання. Пане Павло, ваша думка? Тут дійсно варто сказати, що Україна заборонила, да, в 2020 році прийнята постанова Кабінету міністрів про заборону тестів тварини над тваринами для потреб косметології, і вона набуде чинності влітку 2022 року. І тут варто казати, що там ми зоозахисники, і ця прекрасна соціальна реклама, яку дійсно ми всі бачили, заполонила інтернет, ви абсолютно праві, що ми не тільки просимо заборонити і нічого не пропонуємо, в світі відомі альтернативи методам тестування над тваринами. Я, можливо, гість в студії може розказати детальніше, я не науковець, але знаю, що використовують тести в пробірках на біологічних матеріалів. Тобто цей метод заснований на створенні моделі там шкіри людини, і туди наносять необхідний матеріал і дивляться, як вони реагують. Є також тестування за допомогою математичних моделей і комп'ютерних симуляцій. Це такий етичні альтернативи тестування над тваринами. Пане Павло, ну тоді ж, напевно, косметика здорожчає суттєво, якщо це все буде вироблятися на клітинному рівні, так? Ну тварину ж дешевше взяти. Чи буде така косметика доступна людям? Тести косметичні над тваринами вже заборонені в Європейському Союзі, в Індії, в Австралії. І коли ми подорожуємо там в Європейський Союз, ми не бачимо кардинальної зміни в різниці в ціні. І я думаю, українці також не відчують. При цьому, що мене особисто дуже вразило, що Асоціація косметологів України активно виступала за те, щоб заборонити тестування на тваринах для потреб косметології. Зазвичай в усіх інших сферах ми бачимо протидію подібних асоціацій, як, наприклад, Асоціація звірівників, хутровиків України, максимально протидіє ухваленню закону про заборону виробництва хутра з тварин. Так? То Асоціація косметологів... їх бізнес, хтось купує, хтось продає. Пане Павло, що тут поробиш? Так, а от Асоціація косметологів, що приголомшливо, за заборону використання тварин, тому що це вже тренд в усьому світі, у цьому цивілізованому світі, звісно. Ой, ну давайте не будемо тільки говорити, де світ цивілізований, де не цивілізований. Давайте про нашу країну не будемо ображати. Дійсно, ну якщо в нас в Україні хтось щось купує, так, то не означає, що людина не цивілізована. Так? Пане Дмитре, ваша думка от з цього питання, як взагалі розібратися, де у нас межа між косметологією, так, і дерматологією, так, щоб у нас люди під виглядом косметології не сказали, так, у нас дерматологія, будемо досліджувати на всіх кролях, на всіх мишах, просто те, що нам потрібно, бо це наш бізнес. Як от розділити? Це така сіра зона. Є шкіри, є імітації людської шкіри, можна вирощувати. Так. Це все залежить від того, що хочуть дослідити компанія. Якщо їх не задовольнить, скажімо, ця шкіра, і вони захотять взяти тварину, то вони, цей закон їх не втримає. Тобто це не дуже важко це зробити так, що ми вивчаємо
реакцію шкіри на цю речовину і таке, і поведінку тварини, як воно всмоктується, чи має воно психічний вплив, ну і таке інше. Тобто це треба тільки здешевлення методів самих досліджень в косметології і прозорість цих досліджень. А ніяк інакше ми не можемо, розумієте, там же є ще секрети компанії, які вони не можуть вам розкривати. І, тобто рецепт сам. Так, і сам протокол досліджень вони не можуть вам казати, не будуть вам казати. І вони можуть казати, що такі стільки тварини використовували для таких-то і таких-то цілей. І чи можуть вони заказувати у наукових компаній в інших країнах ці дослідження? Скажімо, в Китаї не заборонено дослідження косметичного. Більш того, там, я так розумію, там не можна випустити косметичну продукцію без дослідження на тваринах. І, тобто, ці замовлення, ці компанії можуть робити в Китаї чи в країнах, де це легалізовано, і отримувати їх. Тобто ми можемо зберегти, скажімо, країн там тварин в Україні, там в Словакії чи де щось. Але якщо хтось це робить, то це буде бізнес. Слушна і... думка, слушна думка. Пане Павло, хочу вашу відповідь почути. А дійсно, а ще якщо у нас заборонять, так ну проведуть в тій країні, де це не заборонено, так ми просто втратимо гроші. Наша сфера там не знаю, косметологів, дерматологів, звірівників, яких ви згадали. Що на це скажете? Ми можемо подивитися на інших галузях, наприклад, от на хутровому виробництві. Так, одна за одною в 21 столітті країни забороняють виробництво хутра. Але ж не всі. Але ж не всі. От я до цього і веду. Що спочатку забороняється, наприклад, Великобританія заборонила в 2000 році і пішла одна за одним, вже 15 країн Європи заборонили хутрове виробництво. Спочатку ці виробники переміщають своє виробництво в сусідні країни. Коли сусідні країни... Ви не любите слово цивілізовані? Я дуже люблю, я просто не хочу, щоб українців називали нецивілізованим. Ні, так ми ж також заборонили тести над тваринами на косметики. Ми також в цьому плані досить цивілізовані. Так от, ну там про хутро була мова, так, про звірівників і тих, хто купує. Так. Так, спочатку вони переміщають виробництво у найближчі демократичні країни, коли в Євросоюзі зараз залишилось дуже мало острівців, де ще не заборонено хутрове виробництво, і тому їм доводиться працювати в не таких демократичних країнах і, по-перше, втрачати гроші на переміщення своїх виробництв, по-друге, втрачати гроші на тому, що там не демократичні практики, і до чого це все призводить. Фінансові складнощі, які виникають з такими заборонами, підвищують ціну на їхній товар, і альтернатива стає дешевшою. Так, тому я вважаю, що країна за країною дійсно мають забороняти такі речі, як тестування тварин на косметики на тваринах, і рано чи пізно це відійде у минуле. Пане Павло, от одразу до вас питання. Індія, Китай по мільярду населення приблизно в цих країнах, так? В Китаї зараз, наскільки я знаю, навіть в деяких регіонах, я зараз про уйгурські регіони, так, є система рейтингування. Там людей контролюють, не те, що там про тварин, так? Якщо от ці виробництва виносять такі країни, так? Де немає дійсно демократії, наприклад, Китай, так, справжньої демократії. І там почнуть виробляти речі з натурального хутра. Тобто вони здорожчують, вони стануть елітарними, логічно, якщо це буде дуже дорого. Чи ні, на вашу думку? Зараз хутро і так сприймається, в принципі, дещо елітарно. Але тут є паралельний процес, коли модні бренди заявляють, що це не гуманно, що це не етично, і таким чином вони впливають на споживачів. Тобто, коли виробники відмовляються, ну звісно, це їх бізнес, вони відмовляються йти зі свого бізнесу, тоді вже вплив починається не на виробників, а на споживачів, на нас з вами. І тут відомі особистості, відомі бренди, коли вони заявляють, пояснюють, чому це не гуманно,
наркомани, чому це не етично і чому від цього треба відмовлятися, то споживачі, знову ж таки, зменшують використання цих продуктів. Це відбувається з хутром. В Європі вже не так легко побачити людину в натуральному хутрі, що 50 років тому було абсолютним мейнстрімом, так? Тобто світ змінюється. І те саме по виробництву косметики етичної, да, cruelty-free, все це маркування зараз є в Європі. Маркування з літа 2022 року косметичних засобів має бути обов'язковим у нас, в Україні. Тобто вироблена косметика в Україні і та, що імпортується, має маркуватися. Тобто, чи була вона протестована на тваринах, чи жодна тварина не постраждала під час таких досліджень. Ну, будемо дивитися, дійсно, як там по хутру буде. От, до речі, я не так давно, ну, майже випадково був на Чернівецькому ринку, там були в тренді речі з натурального хутру. Мабуть, не всі люди в Україні дивляться за тим, як модні доми, модні бренди впроваджують штучне хутро, поки що купують ось таке. Будемо дивитися, але як ситуація буде виправлятися. Так? Але у нас є статистика, якщо дозволите, в 53% вважають натуральне хутро не етичним, а утримання тварин жорстоким. Це звідки дослідження статистика? Від минулого року. Дослідження від минулого року, відкриті клітки проводили, якщо я не помиляюсь. Тобто відкриті клітки – це організація? Організація, яка замовила дослідження у соціологічної компанії, щоправда, не пам'ятаю якої, але легко можуть знайти в інтернеті бажаючи. Окей, давайте повертатися таки до теми косметики, так, бо пан Дмитро у нас трошки вже, напевно, і заскучав, так? Шампунь, крем, дезодорант, кожен із нас, незалежно від віку, статі, користується цими засобами гігієни щодня. Але коли ми купуємо цю косметику, чи звертаємо увагу, як її тестували? Тестування – це не про пофарбувати кролика, чи намастати кремом хвостик мишці. Це жорстокі тортури, які призводять до смерті звірів. У Євросоюзі з 2009 року заборонили такі досліди. У нашому Міністерстві охорони здоров'я періодично піднімають цю тему. Але будь-яка заборона – це запитання. А яка існує альтернатива, щоб той же крем не спалив шкіру ні дорослому, ні новонародженому? Як виробникам перевіряти якість продукції, наші журналісти розібралися. Перш ніж креми, помади, бальзами та засоби для волосся з'являються на полицях супермаркетів, їх тестують, чи безпечні вони для людини. Згадайте, як пече око від краплі шампуню. А під дослідним кроликам капають щедро концентрат, який досліджують, і чекають, що буде з оком. Або голять шерсть, змащують шкіру тестовими речовинами і знову чекають, покриється пухирцями чи лущитиметься. Усі тортури при тямі, без знеболювального і можливості поворухнутись. Знущання затягуються на тижні, страждають кролики, коти, собаки, миші, морські свинки і щури. Їх спеціально вирощують у лабораторіях. А тест на летальну дозу відбувається взагалі через примусове годування тварини небезпечними, токсичними речовинами. Таким чином визначають, яка доза призведе до летального випадку препаратом. Український закон знущання не забороняє, на відміну від Європи, яка уже 6 років не проводить дослідів на тваринах при перевірці косметичних засобів. Бо є більш гуманні, альтернативні методи. В їх основі тести на клітинах і тканинах людини. Наприклад, для тестування подразнення шкіри прогресивні компанії використовують клітини шкіри людини і імітацію епідермісу. Існує такий термін – етична косметика, тобто та, від якої не постраждала жодна тварина. Поки що тестування косметики на тваринах дешевше за гуманні методи тестувань. Проте альтернативні способи дослідження більш достовірні та не потребують такої кількості повторів. Що може кожен з нас зробити, аби випробувань по-живому стало менше? Як мінімум відмовитись від косметики, протестованої на тваринах. А перевірити це можна за допомогою маркування. Виробник, що не залучає тварин, має одну з цих позначок на етикетці. Це означає, що виробництво пройшло сертифікацію та отримало статус етичного продукту. Інші неофіційні логотипи з кроликами, які ви можете бачити на пакуванні засобів, не гарантують етичності продукції. Пане Дмитре, от в сюжеті було сказано, що от український закон, він дозволяє тестування.
в Україні, от уточню, що 20 січня 2021 року Кабінет міністрів прийняв резолюцію, яка забороняє тестувати косметику на тваринах і продавати такі засоби. От цей документ, наскільки я знаю, він в дію вступає лише тільки через півтора року. А що зміниться? Ну, дивіться, що ми побачили. Тобто, якщо у нас є речовини, які вже давно протестували, їх дуже багато. А комбінація цих речовин може використовуватись без усіляких дослідів на тваринах, чи може тільки на штучній шкірі. От там було добре сказано про летальну дозу. От при, ну, уявимо, що якийсь малюк взяв, випив пів пляшки шампуню. Що з ним буде? Тобто, на жаль, летальна доза може випробуватися тільки на тваринах, тільки на живих тваринах, бо інакше нам невідомо, як, якщо це нова речовина і, скажімо, малюк її випив. Що робити лікарю? Які показання? Які термінові дії мають бути? Так. Що робити? І це повинно, ну, це повинно якось досліджуватись. Якщо у нас є компоненти косметологічні, які давно вже там випробуються, їх не треба використовувати на тваринах і не треба випробувати. На такі речі, як летальна доза, як різні... Ефект, який може стосуватись не шкіри, а щось там всередині організму, це ми не можемо знати доки. Особливо це, що стосується нових речовин. Якщо не використовувати нових речовин в косметології, то можна не використовувати тварин. Пане Павло, ваша думка з цього питання? Ну, у мене до вас риторичне, дещо провокаційне, можливо, питання. Прекрасно, знаємо, чекаємо. Що... 70 років тому Німеччина так використовувала людей для тестування і косметики, і лікарських засобів, і для наукових цілей. Ми вважаємо це негуманним, правильно? Ми всі. І ну це ж люди. Це вважає негуманним. Так, логічно. Але головне питання, чому? Чому? Тому що люди відчувають біль, і цього не можна робити. Тварини відчувають біль, тому що... Люди мають характер, свідомість, і тварини мають характер, свідомість. Вони не хочуть страждати і хочуть жити, і тварини так само. Не хочуть страждати і хочуть жити. То чому на тваринах етичніше? Чим етичніше? Лише через те, що це не наш вид. Для багатьох зоозахисників це не аргумент. Тому мені цікаво, як відповість ваш гість. Чи і мені цікаво, пане Дмитре. Ну, дивіться, тут як люди збирають, так ми це ж демократія, і хтось каже, ну і скаже, приймають рішення, чи використовувати, чи не використовувати. Якщо більшість каже використовувати, то це шлях так це робити. Звісно, що позиція зоозахисників має місце бути, і я гадаю, що вони чим далі, тим будуть більше у них позицій, бо прогрес технічний йде. І, скажімо, теж хутро може бути замінене, все таке. Але зоозахисники трохи ідеалісти. І вони, ну, якби зразу відмінити це неможливо. Ну, можливо, але люди будуть страждати. Тобто люди люблять себе більше, ніж тварин. І якщо брати чисто біологічно, да, то ніяких оцих би білих щурів не існувало б. І вони завдякують своєму існуванню людям. Людям і саме лабораторія. І якщо ми візьмемо природні умови, де живуть щури, тобто це помийки, це їх постійно труять, їх вбивають, а на них полюють коти. І якщо взяти умови в тих же лабораторіях, де вони це спокійні щури, тобто тут ще важко, якщо ми беремо, скажімо, горил, з джунглі це зрозуміло, але щури, я впевнений, що в тим же щурам краще жити в наукових лабораторіях. Цікава думка. Пане Павло, що скажете, чому щурів на помийках троїти можна, а випробовувати на щурах щось в лабораторії, щоб люди потім не потроїлися, негуманно? Ваша думка? Ну, є природне середовище існування для тварин, і те саме, до речі, в багатьох індустріях говорять, що наприклад, хутрові тварини, до яких я просто з особливим там теплотою ставлюся, бо займаюся цим питанням, неодноразово хутрові ферми утримував, кажуть, що лисиця або норка
її можуть вполювати, вбити в природних умовах, але це її природні умови. Ну це ж все-таки ми зараз не про хутро, не про лисиць, не про норок. Давайте до щурів, так? Ну от ми їх труємо на помийках. І це не природні умови, помийки не природні умови. От так само у щурів. Це не на нашій відповідальності, це не на нашій совісті. А коли ми знущаємося над твариною, капаючи її в око або там вприскуючи її летальну дозу, то це вже наша відповідальність, етична відповідальність. Я тут хочу дещо поправити колегу, гостя вашого в студії. Ми не ідеалісти і не закликаємо все заборонити одночасно. Ми за те, щоб наш шлях і наш вектор був на те, щоб використовувати якомога менше тварин заради потреб людства. Пане Дмитре. Хочу, дивіться, якби помийки все ж таки не природні умови. І, по-друге, люди свідомо купують отруйту, яка продається легально, і свідомо труять щурів, які, скажімо, чи мишей, які залізли до них додому. І це навмисна дія, там написано, ця речовина вбиває щура. Тобто ми точно знаємо, що він вмре, як тільки він з'їсть його. І так ці отрути так зроблені, що щури вмирають в муках. Ну, це доволі така болісна смерть. На відміну від тих же лабораторій, де там ми якби жертвуємо щурами, але це під анестезією. І взагалі щури в тих же лабораторіях живуть набагато більше, ніж на тих же помийках. Хоча я згоден, я теж проти полювання, я не вірю, що лисам чи там оленям краще жити в клітках, ніж в лісу. Але що стосується, розумієте, ну нема такого лабораторного оленя чи лабораторної лисиці. Є лабораторні, і слава Богу. Є лабораторні щури, так, і умови життя їх в людському суспільстві. Вони прийшли звідкись з Індії, там вони живуть в лісах, і там, але вони тут живуть не в природних умовах. Тобто вони харчуються з людських помиїв і роблять шкоду, і люди їх вбивають. І вчать дітей, щоб їх вбивали. Ну, це таке. Ну, і до речі, щодо лисиць, наприклад, так, якщо популяція буде неконтрольованою, так, то люди почнуть дивуватися, що ж у нас ані качечок немає, так, ані інших пташок, а всі яйця з'їли лиси, яких просто занадто багато, так? Так. Немає дичини для них. Пане Павле, що скажете? Ну, на хутрових фермах лисів використовують, вже за лисів заговорили, то маю вас поправити. Ті, що на хутрових фермах вбиваються, з них їх не виловлюють в природному середовищі. Їх Не про них взагалі, я про інших, про полювання пан Дмитро згадав просто. Ага, ну от про полювання, до речі, так само. Те, що люди труять щурів, це мені не видається очевидним, що через це ми зобов'язані жорстоко до них ставитися під час досвідів. І те, що там люди полюють на оленей або інших тварин, це не означає, що цих тварин, значить, це моральне табу знято, значить, ми їх можемо використовувати і робити з ними що завгодно. Тому я тут, мені здається, тут логічна помилка трохи. Хоча я прекрасно розумію, що те, що щурів використовують в науці, це часто в благих цілях, так, це часто допомагає багатьом людям, але ми маємо рухатися до зменшення такого використання тварин там, де це не обов'язково. Так, почули дві думки, друзі, йдемо далі. Дослідження наближають людство до нових ефективних систем діагностики, ліків та схем лікування. Більшість учених також люблять тварин. Для них проведення експериментів – це необхідність для того, аби використання тих чи інших препаратів чи тест-систем було безпечним. Які гуманні рішення вже існують у світі, розкажемо вам просто зараз. Ці кадри зняті прихованою камерою в одній з дослідних американських лабораторій. Щороку у США понад 60 тисяч мавп штучно інфікують збудниками різних хвороб або змушують вдихати вихлопні гази. До таких дослідів залучають і собак. Проте наука має ще один спосіб досліджувати цей аспект. Наприклад, у Німеччині уже давно використовують для досліджень спеціальний прилад. Він дозволяє проводити тести з вихлопними газами без залучення тварин. Пристрій коштує 350 тисяч євро.
В приладі застосовують клітини легень та моделюють процес, що відбувається під час вдихання вихлопних газів. Досліди на такому обладнанні не дешеві, але заощаджують час. Випробування на тваринах можуть тривати місяці, якщо не роки. Альтернативний метод в рази швидший. І ще одна альтернатива дослідів над тваринами – винахід європейської лабораторії. Там зробили мініатюрні копії людських органів. Міні-органи поєднуються завдяки системі кровообігу, тому дослідники можуть спостерігати за метаболізмом, приміром, між печінкою та ниркою протягом кількох тижнів. Найближчим часом розробники планують зробити чіп із 10 органами і таким чином відтворити діяльність всього людського організму. З використанням таких технологій ці фото могли б піти у минуле, а досліди на тваринах мали би дедалі менше сенсу. Так, побачили. Пане Дмитро, от знаєте, то, що ми побачили, молекулярно ця історія, там, де клітини під'єднані один до одного, наскільки це можна реалізувати в умовах українських лабораторій? Наскільки нам це по кишені, в першу чергу? Ну, по-перше, нам це не по кишені, а по-друге, ці методи дозволяють тільки скоротити, але не усунути використання тварин, тому що після цих дослідів йдуть вже тварини. Ніхто, розумієте, це складний організм, і ми не можемо. Якщо б ми могли моделювати людину, ми б для нас би ніяких загадок би не залишилося, ми б всіх вилікували вже. Але як поведе себе організм, чи, скажімо, от, ну, ми наносимо апарат на штучну шкіру? Штучна шкіра поведе себе прекрасно, але ми не знаємо, якщо ця речовина попаде в кров, і що буде з якимись органами, які вони не включили туди. Тобто, за будь-яких методик, що зараз є. Останнє слово є за використанням тварин, але я згоден з своїм опонентом, що треба зменшувати цю кількість, і вона поступово зменшується відносно інших дослідів. А по-друге, скажімо, другий варіант – це допомога медична самим тваринам. Скажімо, якщо у мав буде епідемія, і вони всі загинуть. Тобто для того, щоб побороти цю епідемію, нам треба вивчати мав і як вони реагують на ці вакцини, щоб потім запобігти знищенню цього виду. В цілому, так? Так, так. Пане Павло, ваша позиція от по побаченому сюжету? Сюжет чудовий. Тут я маю сказати щодо нього, що досліди на тваринах не означають, що ми маємо результати, які відповідні до людей. Те, що може бути не шкідливо для тварини, може бути шкідливо для людини. Я впевнений, що гість студії це підтвердить. Тому після дослідів на тваринах все одно необхідні дослідження, як цей препарат впливає на людей. То чому ж в багатьох випадках не виключити оцю ланку з дослідами на тваринах, щоб зменшити їх використання? Ну, а хіба тоді, пане Дмитро, не почнуть люди більше під час дослідів гинути? Це дуже ризиковано. То, що ми не, тобто і навіть після тварин йдуть група людей, які добровольці, за якимось діагнозом, чи що, вони погоджують на це. І це ще не є, навіть то, що використовується в них, ще не є якби загальними ліками. Це все ж це тестована група, така, як і тварини. Тільки вже більше наближена до нас. Тобто досліди на людях. А, можливо, в деяких експериментах це можна зробити. Але от, скажімо, от я працюю в епілепсії, це не можна відтворити на цій системі епілепсію. Тобто фактично та людина, вона може загинути так, під час експерименту, якщо це не протестовано на тварині. Ну, такий ризик є. Ми не знаємо поведінки, скажімо, люди якщо навіть ми протестували якийсь препарат, і він працює, то ми не знаємо, які психічні ефекти дасть ця речовина. Чи, ну, це таке. Пане Павле? Ну, знову ж таки, ви ж розумієте, що тестування не означає, що це буде так само діяти на людях. Так? Тому цей ризик не знімається. Оцей ризик, про який ви говорите, тестування на тваринах не знімається. Він його зменшує, але не виключає повністю. Те, що для людини це може бути шкідливо. Ну, він його значно зменшує. Ну так, воно так. Для цього останні клінічні дослідження – це на людях. Тобто для зменшення саме? Так, так.
Так, друзі, йдемо далі. У 16-му році українські науковці з відділу загальної та молекулярної патофізіології Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України створили кровоспинний засіб кровоспас. За ці роки винахід запатентували та використовували в зоні ООС. Кровоспас встиг врятувати тисячі життів українських бійців на фронті. Дослідження препарату відбувалися на свинях. Тваринам давали седативний засіб і тільки тоді тестували винахід. Щось знаєте про цю історію? Так, це мої колеги, тобто мій добрий знайомий Віктор Десенко, він працює, він приймав участь у цьому. Так, це дослідження були проведені на свинях, їх анестезували і вивчали. Тобто ці свині не мали якогось больових відчуттів і все таке. Тобто все було контрольовано і зроблено по протоколах. Саме цьому цей препарат взяли на і в Збройні Сили України, і для використання, тому що цей препарат пройшов всі правила, які зазначені в законами України. Тобто, я так розумію, що він допомагав саме бійцям на передовій. Так, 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 так. Пане Павло, ваша думка щодо цієї історії? Ну, тестували знову ж таки на свинях для того, щоб допомогти українським бійцям на фронті. Це, до речі, і наш добрий знайомий Віктор Досенко, вегетаріанець. І мій також. Так, тобто він також неодноразово піднімав тему ставлення до тварин. І я з ним солідарний в тому, що зараз ми не можемо повністю відмовитись від тестування над тваринами в науці і в медичних цілях. І от це дослідження, про яке ви говорите, це яскравий тому приклад. Це ці свині, які тестування або страждали під час тестування, подарували людям здоров'я або навіть врятували життя. Ми маємо бути їм вдячні. І ну, що тут сказати? Це чудове дослідження, вони молодці. Хоча мені особисто прикро, що знову ж таки страждали тварини. Є і шкода, що ми не можемо собі фінансово дозволити альтернативні етичні методи випробування нині. Пане Павло, у нас залишається буквально півтори хвилини до кінця ефіру. Я від вас хочу почути, от яким ви бачите майбутнє України, в першу чергу, не світу, а України от за 10 років, якою наша наука має бути, який відсоток від нинішнього тестування на тваринах має бути? Насамперед, влітку 2022 року, коли запрацює постанова уряду про заборону тестування косметики на тваринах, я хочу, щоб вона запрацювала не лише на папері. Це те, що ми маємо зробити зараз як країна, це перше. Друге, рухатись, якщо ми вважаємо, що тестування на тваринах і проведення на них дослідів не етичні, не гуманні, то який наступний крок? Шукати альтернативи, щоб ми далі могли створювати такі прекрасні ліки, про які ви сьогодні говорите. Почули, пане Дмитре, і вам також 30 секунд. Ну, ми рухаємося в бік Європи. І гадаю, що через 10 років наші закони будуть наближені до законів Європи. І взагалі, якби в цій ситуації, скажімо, це буде було б логічно, і ці закони будуть однакові для всіх країн, скажімо, Європи чи цивілізованого світу. Сподіваюся, таке буде, друзі. Експерименти на тваринах – це не чиясь забаганка. Це пов'язано з тим, що люди хочуть жити і шукають шляхи продовження свого життя. І з тим щось треба робити. Проте захист братів наших менших – не менше обов'язок людства. Тож наше завдання – шукати баланс. Зі мною був нейрофізіолог, кандидат біологічних наук Дмитро Ісаєв та Павло Вишебаба, голова громадської організації «Єдина планета», координатор кампанії «Хутро ОФ». Я, Руслан Вінніченко, з вами побачусь у програмі «Апостроф наука» вже за тиждень. Обов'язково на «Апостроф ТВ» залишайтеся, в нас все найцікавіше.